Навіть кукуху щось колише. А з Монако – ні. Монако і не колише. Садівники і городники. Влад Яма з дружиною Ліліаною на своїй присадибній ділянці вирощують руколу та м'ято. А Лілія Ребрик з Андрієм Диким щавить для зеленого борщу. Обличчя з телеекранів хизується, які трави, ягоди, квіти, кущі та дерева виростили власноруч. У нашому спеціальному сюжеті. Монако затягує. Навіть кукуху щось колише. А з Монако – ні. Монако і не колише. Ходять зірки по городу. У своєму будинку під Києвом Влад Яма з дружиною Ліліаною взялися газдувати. Саджанці в нас є. Що нам треба? Треба яму. У цьому тандемі веде жінка. Городниками подружжя стало минулого року за ініціативи Ліліани. Тепер чоловік замість танцювального майданчика опановує садовий. Я хотів зелений газон і все. Жодних дерев, жодних рослин. Але минулого року ми спробували черрі свої і чай з м'ятою, м'ята в нас була, салат з руколи, я зрозумів, що був неправий. Саджають всі! У 4 роки на подвір'ї власної дачі пораються телеведуча Лілія Ребрик та хореограф Андрій Дикий. Давай, давай, тут. Ти шия? Давай, да. Я шия. Я шия. Отут, я так? Шию, вишиваю. Чорнобривці посіваю. Плодові дерева, овочеві культури та ягідні кущі. Всю городину з нуля зіркове подружжя висадило за 2 місяці самоізоляції. Дійшли руки вже й до квітника. Карантин так стимульнув, змотивував, що коли б ми ще так багато вільного часу взяли. Я не знаю, кажуть, це вік, коли до земельки потягнуло. Але ну, я не відчуваю себе старим. Від земельки до неба. Телеведуча Тетяна Літвінова організувала квіткову клумбу просто на даху приватного будинку у центрі столиці. Я колись купувала на барахолках валізи, будучи на карантині. В мене було багато вільного часу, я вирішила їх так використати з квітами. Як на мене, класна така ідея вийшла, тому що на контрасті з цим відкритим опенспейсом, з цим безкінечним небом, вони в нас... Наче заземляють. На всі руки майстриня-шефиня. Квітками кондитерка прикрашає навіть кулінарні шедеври. Зацукровані віоли – яскрава окраса для тістечок. Потрібен білок. Я його трошечки так розминаю, щоб він був однорідний. Але мені не потрібна піна. І мащу пензликом. Ось таким от чином я беру за ніжку і встромляю у цукор. 50 відтінків зеленого. Свої володіння обходить і інша досвідчена садівниця – телеведуча Валентина Хамайко. Її саду вже 15 років. Сад формувався таким чином, щоб можна було вмістити практично всі дерева, які ростуть на території України. Вічне дерево на честь вічного кохання. Особлива гордість у зірковій садибі – реліктові дерева гінко-білоба. Щороку телеведуча висаджує рідкісний екземпляр на іменини чоловіка-бізнесмена Андрія Оністрата. Воно дуже красиве, має унікальні листочки, дерево єдине в своєму виді, в своєму роді і вважається одним із найдревніших реліктових дерев у світі. Кажуть, що вони росли тоді, ще коли були динозаври. Модний вихід на город. Дизайнерка Світлана Бевза озброїлася ножицями та готується не шити кроїти, а стригти рослини. Це один з моїх найулюбленіших кущів. Це дерево-видні півонії, які вже треба обрізати. Цей кущ квітне дуже пишно, він має дуже приємний запах. Із квіткової клумби на клумбу овочеву. Господиня взялася проріджувати грядки. Буряк на дорозі не росте, а в саду в дизайнерки є. Це такого свого роду медитація. Я люблю тут сидіти і щось там куперсатися. Я кажу, що в мене дуже багато справ. І тікаю сюди. А в Лілії Ребрик город у ящика. Все своє, натуральне, під боком. Це така альтернатива городу. І не на балконі наче, та? Все ж таки тут на своїй галявині. І в той же самий час дуже зручно, тому що воно все сортовано. Так, це в нас щавель. Не знаю, що в цьому році я жодного разу не їла свій улюблений зелений борщ. Нас в родині його дуже шанують.
Чекаю, вже чекаю, сказала все. Принципово буду їсти зелений борщ тільки з нашим щавлем з городу. Не з кожної квіточки ягідка. Серед плодових дерев у зірковому саду найбільше постраждала черешня. В знаки далася прохолодна та дощова весна. Одна, дивіться, одна черешенька вижила. Я думаю, що на неї треба сигналізацію поставити, щоб вона таки дозріла, щоб ми хоч скуштували на чотирьох оцю одну черешеньку. Будинок побудував, сина виростив, дерево посадив. Влад Яма озеленив і планету, і власний двір. Язми купляли дуже маленькі, але знали, як він буде зростати, і хотіли зробити собі таку схованку. Навіть там є дві розетки. Я собі планував, що я там буду працювати з ноутбуком і вигадувати якісь танці. Тобто це кабінет? Отут, так. Щоб мене ніхто не бачив. Еко-кабінет. Ну, майже вийшло. Сади густо, не буде пусто. У господині Валентини Хамайко органічні прянощі з городу до столу. Мені захотілося мати маленький шматочок такого провансу, і тут з'явилася лаванда. Мені захотілося мати можливість вийти з кухні, спуститися вниз і, наприклад, готуючи рибу, зірвати там декілька листочок шавлі, свіжої шавлі, яка неймовірно пахне, і додати її там до приготування. А в Тетяни Літвінової квіткове свято. У мене розквітнув рододендрон, сезонний кущ, який дуже короткий період квітне, і саме зараз він в соку. Як з картини писаний. Власний міні-сад телеведуча оформила за зразком садиби улюбленого живописця. Надихнуло мене на це прекрасне місто, прекрасна країна, Франція. Я обожнюю Мане, навіть тримаю книгу його в руках. Я надихнулася Живірніц. Це маленьке селище, в якому він жив. В нього там є такий пруд дуже класний. В мене немає пруду, але в мене є маленький такий фонтанчик. Французьке коріння і на ділянці Світлани Бевзи. Є ринок в Парижі, називається ринок Єлизавети. Я дуже люблю, якраз в вересні можна купити гарні цибулини тюльпанів. Врожаї на підході. О, вже перша суничка. Є суниці. Для того, щоб не виділяти окрему площу, я посадила цю суницю під кущами квітів. Її не видно, але вона там є. Всякий двір хазяйським оком держиться. Заради врожаю, задля декору чи власного задоволення. Знаменитості залюбки пораються в земельці. Зіркові ручки роботи не бояться. Якщо не відкриють аеропорти, я щасливо проведу тут все літо з дітьми. Свіже повітря, діти постійно на вулиці. Ну і дуже сподіваюся, що будуть якісь екологічно чисті овочі, фрукти і ягоди. Смачно, корисно, органічно, приємно.